Повернувся до тренувань Сергій Дерев'янченко. Колишній претендент на звання чемпіона світу готується до свого наступного поєдинку. Щоправда, український середньоваговик достеменно ще не знає, з ким вийде у ринг. Наразі серед ймовірних опонентів нашого боксера називають франчайзингового чемпіона WBC Сауля Альвареса та чемпіона Всесвітньої боксерської ради Джермена Чарло. Раніше ЗМІ озвучували ймовірний гонорар Сергія за бій проти мексиканської суперзірки. За поєдинок з Альваресом українець зможе отримати 2,5 мільйони доларів, що дорівнює половині його гонорару за мегафайт з Геннадієм Головкіним.